У Кривому Розі обирають запобіжний захід Олександрові Волкову, який, за даними слідчих, винен у ДТП, де загинули 9 людей. Обвинуваченого доправили з лікарні у Криворізький суд. Основні слухання відбуваються у Дніпрі через відеозв'язок. Біля підозрюваного чергують медики, в залі присутні його адвокати. Сторону державного захисту представляють двоє слідчих та прокурор. Як повідомив Юрій Луценко, прокуратура буде вимагати для Волкова тримання під вартою. Нагадаю, аварія сталася цього вівторка. На дорозі не розминулися легковик, маршрутка та автобус. У ДТП загинули 9 людей, ще 15 із травмами різної тяжкості перебувають у лікарні.